Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Куцовська. У цьому випуску дивіться про таке. На Лановеччині через дощі розмило дорогу, яку не ремонтували близько 15 років. Дотримання правил карантину у громадському транспорті Тернополя контролюватимуть через відеокамери. Де їх вже встановили? 100 днів перебуває Володимир Труш на посаді голови облдержадміністрації. Про що звітував та що про це кажуть експерти? У селі Плиска Лановецького району через негоду обвалилася дорога, що веде до сусіднього села Москалівка. Вода під час дощів розмила дорогу. За словами жителя Плиски Михайла Вітрука, цю дорогу не ремонтували 15 років. Голова Лановецької райдержадміністрації Василь Бодищук розповів, що обслуговувати цю ділянку дороги має сільська рада, оскільки це дорога місцевого значення. Але, за його словами, через брак коштів у сільському бюджеті вирішили, що сільрада, райдержадміністрація та місцеві підприємці ремонтуватимуть дорогу разом. На місці події була наша знімальна група. Ми знаходимося у селі Плиски. Це дорога районного значення. Вона веде до сіл Москалівка, Білозірка, а потім до районного центру Доланівців. У цьому місті вода розмила половину дороги. Житель села Плиска Михайло Вітрук розповідає, живе тут 38 років. За його словами, за цей час негода такої шкоди завдала вперше. Яка яма, отут ще можна в неї заскочити, але отут же вона вже по пояс виходить. Тут далі люди поставили якісь віхи такі, гілки, щоб просто-напросто привернути увагу водіїв. І тут, от, бачите, от вже в мене по груди є яма. От то, щоб от уявити, як воно, в яких масштабів воно є. Ну, от таких розмірів, не знаю, 5-7 метрів на ширини, завдовжки, певно, тут складно зрозуміти, скільки завдовжки, метрів 20, напевно. Це місцевий житель Віталій Хаблюк засипає яму піском. Мене попросила голова сільської ради трошки засипати ями, щоб було як проїхати хоча б. Ну так потрошки розмивало, а то 3 дні назад вночі то вже остаточно. Машини не могли як проїхати. У бюджеті Москалівської сільської ради, до якої входить село Плиска, на ремонт дороги, яка сполучає Плиска і Москалівку, коштів немає. Цього року близько 80 тисяч гривень мають виділити лише на ямковий ремонт сільських доріг, каже землеупорядниця Москалівської сільради Алла Безкоровайна. Ми виїжджали спільно з Лановецькою районною державною адміністрацією, головою адміністрації, голова сільської ради, я була присутня. Оглянули дану дорогу, було прийнято рішення спільними зусиллями провести ремонт даних доріг. У нас є агрофірма, яка орендує земельні паї жителів села Плиска і села Москалівка, яка домовилася, що допоможе транспортом завести і поремонтувати дану дорогу. Голова Лановецької райдержадміністрації Василь Бодищук розповідає, вода пошкодила майже 500 метрів дороги. На відновлення цієї ділянки потрібно близько тижня. Він розповів, чому досі не розпочали робіт. В сусідньому селі знаходиться кар'єр піщаний. Там є багато будівельного такого відходу, каменю. Коли вскривають нові поклади піску, є велика частина каміння, яке, грубо кажучи, не використовується. Ми це питання узгодили, дорога буде поремонтована. На даний час нам не дає можливості негода, тому що кожного дня кар'єр заливає водою і нема можливості ескаватора і відповідно вантажівки заїхати в кар'єр. Сьогодні другий день погоди, завтра-післязавтра ми будемо цим питанням займатися і відремонтуємо дороги для того, щоб могли громадяни нашого району проїхати цією дорогою. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У тернопільському комунальному автобусі, що їздить за 9 і 32 маршрутами, встановили відеореєстратор. Таким чином контролюватимуть, чи дотримуються водії та пасажири карантинних вимог. Також відео використовуватимуть під час вирішення конфліктних ситуацій, каже заступник начальника міського управління транспортних мереж Антон Марчевський. За його словами, впродовж тижня відеореєстратор працюватиме у тестовому режимі. Як це відбувається, дивіться. Ось так виглядає трикамерний відеореєстратор. Його встановили на передньому склі біля водія. Бачу справа, що робиться, як заходять в салон. В салоні що робиться перед собою. Якщо виникнуть конфліктні ситуації на дорозі, в салоні, все буде тоді знято.
Автобус, у якому встановили відеореєстратор, їде від вулиці Гетьмана Мазепи до міського кладовища, що на Львівському шосе. О пів на 12-ту годину у транспорті 9 пасажирів. На новому автобусі таке повинно бути, щоб слідкували за порядком і щоб люди дотримувалися порядку. Права мої не порушує. Ви не проти, що вас знімають? Ну, не завжди. В даний момент не проти. Такі відеореєстратори мають встановити у всьому громадському транспорті Тернополя, каже заступник начальника міського управління транспортних мереж Антон Марчевський. За його словами, закупити їх перевізники мають за власні кошти, оскільки встановлення камер в автобусах і маршрутках передбачено умовами конкурсу з перевезення пасажирів. Таке нововведення вніс виконавчий комітет міськради 11 березня цього року. Антон Марчевський розповів, для чого встановлюватимуть ці камери. В разі чого якась виникла конфліктна ситуація, незрозуміла ситуація, хтось з кимось посварився, боронь Бог, якась бійка сталася, чи на думку пасажира його непримовірно оштрафували, наприклад, що він не мав квитка, і це треба подивитися, щоб можна було з'ясувати всі обставини. І так само, якщо, боронь Боже, стається якась ситуація на дорозі, то з ракурсу однієї з тих камер має бути видно так само дорожню обстановку попереду транспортного засобу. Наразі комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» закупило один відеореєстратор і карту пам'яті, каже начальниця інформаційного відділу цього підприємства Тетяна Фурман. За її словами, вартість одного такого набору – 1200 гривень. До кінця місяця планують обладнати відеокамерами 41 автобус та 59 тролейбусів підприємства. Підприємство на сьогоднішній день не може цього осилити, звичайно, власними коштами. І тому шукаються варіанти, як це можна зробити так, щоб забезпечити безпеку перше в транспортних засобах, як забезпечити можливість перегляду цих даних усіма можливими способами, щоб це було максимально дешево. Встановлення відеоспостереження у громадському транспорті не порушує законодавства, каже адвокат Віктор Ярмусь. В березні місяці був закон прийнятий про боротьбу з коронавірусною інфекцією. І відповідно вже за наслідками поширення цього COVID-19 органами місцевого самоврядування було прийнято рішення про встановлення відеоспостереження в громадських місцях. В обов'язковому порядку це має бути обов'язково відкрите відеоспостереження, це має бути завчасно і заздалегідь попереджено. Інформації про відеофіксацію ззовні та всередині автобуса на сьогодні не було. Розмістять її після того, як завершать тестувати камеру, розповіла начальниця інформаційного відділу «Тернопільелектротрансу» Тетяна Фурман. Анжела Шова, Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відеозаписи з камер спостереження зберігатимуть 2 доби, каже Антон Марчевський. За його словами, впродовж місяця в автобусах, тролейбусах і маршрутках Тернополя мають встановити 150 відеокамер. У Тернополі на сьогодні їздять 131 приватний і 41 комунальний автобус, а також 59 тролейбусів. Контролери «Тернопільелектротрансу» разом з інспекторами муніципальної поліції перевірили, чи пасажири у транспорті дотримуються правил карантину та чи їздять із квитками. Під час рейду виявили 12 порушень, розповів контролер Павло Мельник. За його словами, в основному це безквитковий проїзд. Також в автобусі перевозили більшу кількість пасажирів, ніж ту, яка дозволена в період карантину. Загалом, каже Павло Мельник, перевірили 12 тролейбусів і 42 автобуси. Як це відбувалося та чи штрафували порушників – Світлана Лазор. Так розповість. Це зупинка кооперативний коледж у центрі Тернополя. Під'їхав комунальний автобус, що їздить за 35-м маршрутом від вулиці Виниченка до Подолян. Доброго дня, пасажири. Сьогодні працює контроль. Будь ласка, реалуйте квитки. Є квиточок, є посвідчення ваше. Щиро дякую. У нас працює кондуктор. У нас тут практично дуже мало є зауважень. Є посадкові місця. Більше пасажирів не беремо. Якщо є більша кількість пасажирів, попереджають, що ми не беремо пасажирів. А це маршрутка номер 11, що їздить за маршрутом Будного – Довженка. Троє пасажирів їдуть без квитків. Кому не дали квитка? Так, шановні пасажири, при оплаті проїзду, будь ласка, якщо водій не видає квитка, ви вимагаєте квиток. Квиток – це ваша гарантія, гарантійна. Не тільки, що ви покажете, що ви оплатили проїзд, а цим самим ви себе ще страхуєте. Випадок чогось, ви маєте страховий полис. По-друге, вся відповідальність переходить на вас, тому що пасажир відповідає за те, що він має квиток чи не має. Штрафують вас, а не водія. Пасажири самі винні, хай самі вимагають квиточки.
І на зупинках зайшов, вимагає зразу квиточок, заплатив чи карточку дам. В 11:27 ми зайшли для перевірки 11-го транспортного засобу, це є частний перевізник. Виявлено 3 безквиткових пасажири. На цей час водія є 6 готівкових квитків, 42 гривні. Для порівняння, годину назад ще в комунальному транспортному засобі вже було на 400 гривень продано квитків. На водія ми пишемо доповідну, це все потім відправляється в міську раду на їхній розгляд. Контролери також перевіряють тролейбус номер 11, що їздить від вулиці Тролейбусної до Київської. У салоні 10 пасажирів. Багато, першим кругом одні пенсіонери. Ми беремо тільки сидячих. Багато не хочуть масок, багато вас обзивають, нібито ми придумали. Контролери перевіряли громадський транспорт до 17-ї години. Сьогодні нікого не штрафували, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, пасажирам без квитків давали попередження. Штрафуватимуть пасажирів 6 липня. За порушення карантинних вимог від 17 до 35 тисяч гривень. То за безквитковий проїзд сума штрафу сягає 20-кратного розміру від вартості проїзду. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі контролери Тернопільелектротрансу перевіряють громадський транспорт з 2018 року. Цьогоріч працюють 5 контролерів. 60 мільйонів гривень – це збитки, яких зазнали жителі Тернопільщини через підтоплення. Про це сьогодні під час свого звіту про роботу за 100 днів на посаді повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, через паводок на Дністрі 24-26 червня підтопило будівлі та городи у 21 населеному пункті Монастириського, Бучицького, Борщівського та Заліщицького районів. Лист з проханням відшкодувати ці збитки надіслали до уряду. Коли надійдуть відшкодування, наразі невідомо, каже Володимир Труш. За його словами, збитки продовжують рахувати. Про що ще звітував голова облдержадміністрації, розповість Діана Ярошенко. Це водна арена в селі Біла Тернопільського району. Тут сьогодні про свої 100 днів на посаді голови Тернопільської облдержадміністрації звітував Володимир Труш. Каже, арену почали будувати у 2018 році. Зараз цей об'єкт – один із 15 на Тернопільщині, які будують під час програми «Велике будівництво». За його словами, у вересні тут проведуть чемпіонат світу з греблі серед ветеранів. Є завдання закінчити її до серпня місяця. Підрядником проводяться добросовісно всі роботи, і ми бачимо, що ці темпи, тобто вони йдуть по графіку десь на закінчення, на середину серпня, тобто повинен бути об'єкт зданий. Перша черга повинна бути здана. В цьому році з фонду ДФРР виділено 10 мільйонів, співфінансування 17 мільйонів. Ця сума дасть можливість закінчити цей об'єкт в цьому році. Окрім цього, під час програми «Велике будівництво» в області будують 5 шкіл, 5 садочків, 1 стадіон і 3 спортивних майданчики. Також під час цієї програми мають відремонтувати 237 кілометрів доріг області, каже Володимир Труш. За його словами, це роблять за кошти з держбюджету. Ми плануємо зробити 162 кілометри державних доріг і плюс 75 кілометрів ще є місцевих. Якщо брати в порівняння з минулими роками, то це, для прикладу, 9 разів більше, ніж минулого року ми зробили по державних дорогах. Траса М-19, яка стоїть сьогодні в пріоритеті, і відповідно вже робиться, можна подивитись на це. І уряд, і держава виділяють на це кошти. І один з основних, який проводить ці роботи, скажімо, підрядників, це є місцевий. Теж важлива річ, тому що в результаті цієї роботи у нас збільшилась кількість робочих місць. На боротьбу з коронавірусом, каже Володимир Труш, з обласного бюджету виділили 15 мільйонів 50 тисяч гривень. Ці кошти, за його словами, використали на закупівлю тестів на коронавірус, засобів індивідуального захисту та медикаментів. Також 100 тисяч гривень зарезервували у фонді на закупівлю трун для загиблих від коронавірусу. Це рішення він прокоментував так. Процедура поховання COVID-19 людей в той час лежала повністю на державі. Для того, щоб провести поховання людини, її перше, це в лікарні спеціально закуплялися, ну якби воно не звучало цинічно, але закупляли спеціальні мішки для цих людей. Вони засипалися відповідним розчином хлору. Після того, по протоколу, ми повинні були людині, сім'ї, якщо сім'я виявила бажання, віддати це в труні закритій. Це
сума коштів, яка виділилася, і вона стоїть на сьогоднішній день в резервному фонді. І відповідно при потребі, якщо треба нам труну, ці кошти в якійсь сумі, тобто прораховано вартість труни, вони перераховуються на це комунальне підприємство, і воно відповідно віддає. Одна чи дві використано, насправді я не знаю. 100 днів роботи Володимира Труша на посаді голови облдержадміністрації прокоментував доктор економічних наук Михайло Лучко. Йому слід акцентувати свою роботу більш на координації зусиль з подоланню наслідків коронавірусу. Ми знаємо, в якому стані сьогодні працюють медичні працівники. Ми знаємо про ті проблеми із виплатами їм заробітної плати і підвищеної заробітної плати, котру передбачив Кабінет міністрів. Разом з тим, хочеться попросити губернатора області оприлюднити свою програму дій, власне, що він планує зробити в Тернопільській області. Адже в силу вимог статті 19 Конституції він повинен діяти лише в межу своїх повноважень. Тобто він повинен виконувати ту роботу, котру на нього поклала держава, а не охоплювати великі спектри діяльності інших суб'єктів і звітувати про них. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Програма «Велике будівництво» – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони і дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Володимира Труша президент призначив на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації 20 березня. Йому 39 років, народився на Івано-Франківщині. Має вищу освіту. У 2002 році закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальностями фінанси та філологія. У 2019-му закінчив Дубенську філію Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. З 2002 по 2008 працював у податковій міліції Івано-Франківської області. У 16-19 роках займався підприємницькою діяльністю і з листопада 2019 року був головою Рогатинської районної держадміністрації Івано-Франківської області. У Володимира Труша є дружина і донька. 20 тернополян долучилися до акції Нацкорпусу в Києві. Протестувальники вимагають заборонити діяльність на території України партії опозиційної платформи «За життя» та партії Анатолія Шарія. Про це розповів керівник Тернопільського осередку політичної партії «Національний корпус» Дмитро Сорока. Національний корпус під стінами Служби безпеки та Міністерства юстиції вимагає закрити та заборонити російські та проросійські партії в Україні. Зібралося більше, ніж 1500 людей. Ось бачите колона. Зазначив, партію «Опозиційна платформа «За життя» очолюють Вадим Рабінович та Юрій Бойко. Її заснували у 1999 році як Всеукраїнське об'єднання «Центр». У липні 2016-го цю партію назвали «За життя». У липні 2018 року з партією об'єдналася громадська організація Віктора Медведчука «Український вибір». У програмі партії припинення економічної блокади Донбасу, надання автономного статусу Донбасу, прийняття законів про амністію, про вибори та про вільну економічну зону на Донбасі, відновлення взаємовигідних торговельно-економічних зв'язків з Росією. Партію Анатолія Шарія в Центральній виборчій комісії зареєстрували 24 червня минулого року. Зараз є більше 50 представництв цієї партії в Україні. У програмі партії Шарія право на декілька громадянств в Україні, відміна пенсійної реформи. Очільник партії Анатолій Шарій у своїх відеоблогах називає російсько-українську війну громадянською за участі інших сторін і не підтримує Революцію Гідності. На президентських виборах у першому турі Шарій підтримував кандидата від опозиційного блоку Олександра Вілкула. У другому турі Шарій підтримав Володимира Зеленського. У 28 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі та в 8 районах області. Летальних випадків за добу не реєстрували, каже Володимир Паничев.
Місто Тернопіль – 4, Монастирський район – 4, Шумський – 1, Тернопільський – 5, Чортківський та Козівський – теж по одному випадку, Збаразький – плюс 7, в тому числі одна дитина та два медичних працівники, Лановецький район – 4 випадки за добу, в тому числі два медичних працівники. Загальне число медичних працівників, що захворіли за період епідемії, складає 340 випадків. За словами Володимира Паничева, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 690 людей. Всього з початку пандемії цим методом в області обстежили 24 397 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування, каже Володимир Паничев. Загалом від початку спостереження в області зареєстрували 1958 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1176 людей вже одужали, померли через ускладнення від коронавірусу в області 29 осіб. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «ЮА Тернопіль». Дивіться о 20:30. Побачимось.